Доброго вечора усім. Це програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини серйозних розмов. Мене звати Наталка Струк. І сьогодні говоримо про стан злочинності на Львівщині, про те, які злочини у нас найбільш розповсюджені, як, власне, їх розслідує поліція, що роблять в цьому напрямку. І говоримо з очільником Національної поліції у Львівській області Валерієм Середою. Доброго вечора.